Всім привіт! З вами школа на карантині. І сьогодні ми будемо робити що? Будемо робити аплікацію до пасхальних свят. Подивіться уважно, яка у нас є чарівна скринька. А цю скриньку нам подарував зайчик. Подивіться, скільки тут усяких різних речей для творчості. Ану, зайчику, йди до нас у гості. Який ти подаруночок нам подарував? Привіт, зайчику! Привіт! Ми заколотили клей, тому що в нас вдома закінчився. З чого ми робили клей? Із муки та крохмалю. Зайчику, Ілонка тобі сьогодні зробить весняне квітуче дерево. Ілонка, на тобі клей, намазуй деревце. Так. Поклади собі на стіл, сюди, і маш. Маш і приклей. А потім ми приклеїмо ось такі чудесні квіточки. Різні-різні. Різні-різні. Молодець. Так, намазуємо. Ілона собі зробила манікюр красивий. Давай підвинемо трошечки до камери ближче, бо не видно, Ілонка. Давай, маш. Можна тобі допомогти, щоб було скоріше? Ну, давай, допоможу. Так, намащуємо верхні гілочки, щоб вони закрасили. Ойка. Дорогі дітки, Ілонка і Тимея Олександрівна за вами заскучала. Скоро в нас у садочку знову будуть заняття. І ми з вами зробимо точнісінько такі разом усі. Да? Ілона, у нас уже все-все заготовлено, і деревцята нарізані. Все, Ілонка, давай будемо приклеювати, бо то мука так швидко сохне. У нас нема клею. Закінчився. Ось так ми приклеїмо. Правда, Ілонка? Угу. А що треба робити там, де не хоче клеїтися? Треба трошечки намастити, да? Угу. І з чого ми зробили клей, Ілонка? Із муки. А ще що? Із сахару. Крохмаль і водичка. Крохмаль і водичка. Ану, давай, тепер будеш клеїти квіточки. Буде гарне таке весняне дерево. І квітки вже закінчили. Закінчилися. Так, а ще в нас є, дітки, ось такий дирокол. І він робить чудеса. Давайте я покажу вам, як. Я беру шматочок паперу. Опа, а чого в нас лампочка загасла? Ілона там дьоргає ножками. Ні. Так. Я отак зробила. Один, два, три. А де ці квіточки наші? Ось тут. Оп. Давай, клей, Ілона. На серединку. На серединку і приклеїмо. Можливо, треба було взяти трошечки інший колір, тому що ви не будете бачити. Зараз я знайду рожевий і вирізаю рожеві квіточки. Ой. Я надіюся, він не надто цупкий. А я ще наліпила. Наліпила? Ну давай я тобі буду. Впав? Так. Я тобі наріжу, а ти будеш клеїти. Опа! Впав. Давай, приклеї квіточки. Самесенька. Так. Квіточки. А он вони валяються. Дивися, скільки. Оп. На. Будь ласка. Я так, клей. А хмаринку виріжемо? Так. А ти знаєш різати хмаринку? Ні. Ні? А я тобі дам фігурні ножниці, а ти виріжеш, добре? Добре.
Ось я тобі відріжу ось такий шматочок. Дам тобі фігурні ножниці. Ану, спробуй. Ні, це поломані. Бери ось ці. Так. По кругу. Ой. А треба по кругу вирізати. Буде в нас така хмаринка. Давай ближче до камери, щоб всі бачили, як ти вмієш різати ножницями. Ні-ні, тут ручки тримай. От так, давай. Ану, видно в камеру? Так. Намащуємо і клеїмо хмаринку. Давай. Клей. Масти і клей хмариночку. Видно? В камеру. Ближче. Ось так, молодець. Вчися працювати. Так, намастила? Молодець. А сонечко? Зараз я тобі приготую на сонечку. Ти далі ріжеш траву. Добре? Ось так. Широко відкриваємо, як у крокодила. Широко. І зажали. Відкрили, придавили. Відкрили, придавили. Так, ріж сабенька. Так, а я тобі підготую на сонечко. Я буду красити. Так, клеїш? А ти не різала? Ти одразу клеїш? Да? Ну то ти просто молодець. Все, давай клей. Давай я тобі намалюю тут кружочок для сонечка. Ти виріжеш його, добре? Приклею травичку. Досить там. Клей травичку. Ой, молодець, яка старана. Все. Стара. Не стара, старанна дівчинка. Так. Ось тобі ножниці. Красиво, супер. Давай, ножниці врізай по кругу, так, щоб всі дітки бачили перед камерою. А я тобі проміннячко наріжу, добре? Ой. Оп! Як ми тут намусорили. Все? Круглоє? Такоє собі круглоє. Давай я тобі виправлю, щоб було кругліше. Якщо дітки не получається, запросіть тата, матусю, бабусю. І кажіть, давайте разом будемо робити аплікацію весняну. Так, все, бери клей. Так, молодець. Сюди його, сонечко. Так, умнічка. Давай, промінничку. А ти лякає спадки, сонечко. Спадки? За хмарочку? Ага. Так. Ну що витри? Витерти там треба? Ой, як ми швидко клей весь використали. Треба звідси тут ми не наляпали. А ми ще стільки хотіли сьогодні аплікації зробити. Ми хотіли діткам показати все, що ми мали робити в садочку. Ой, хвост мені мішає. Так, ось таке. Намалюємо ротик. Очки. Вії. А в нас є очки. Очки? Ні, ми будемо зараз на другому робити. На другому. Давай ще такого метелика приклеїмо. Угу. Я сама. Ну, давай сама. Буде нюкати світочок. Да? Так. І сердечко таке, да? Ага, я сама. Все. Дякуємо за увагу. З вами були хто? Зайчик Кіптер, і Тимінинія, і Єлка Софіка. Молодець!